Можливо, залякують підприємця. Поліцейські розслідують, хто підірвав вибухівку на авто й поблизу клубу. Речі з кабінету вже забрав, а трудову книжку ще ні. Михайло Головко розповів, що робить після звільнення з посади голови облради. Повернувся із-за кордону, щоб воювати за Україну. Військовослужбовець Алі розповів свою історію. Поблизу нічного клубу в Тернополі невідомі підірвали гранату F1. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Вибух пролунав приблизно о 3-й годині, розповідає тернополянка Вікторія Рожанська. Жінка живе в будинку на вулиці Чумацькій. Пролунав такий дуже сильний звук, було таке враження, що це типу як звук вибух. От, і в нас спрацювала сигналізація машин, також собака прокинулась, почала гавкати, і вікна трішки так затряслись. От, це десь було приблизно 3-й ночі. Бачила тут поліцію, вони, я знаю, допитували людей, тут було дві поліцейські машини, от, і я так зрозуміла, вони проводили якесь, не знаю, розслідування на місці цьому, ось тут. В одному з дворів на вулиці Руській у Тернополі тривають слідчі дії. Тут також вночі пролунав вибух. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, вибухи на Чумацькій та Руській пов'язані між собою. Настановлений пристрій спрацював на одному автомобілі одного з підприємців Тернополя. На місці події виявили сліди, скажімо так, від вибуху. І другий вибуховий пристрій спрацював біля одного з нічних клубів. В даних випадках ніхто не потерпів. Підозрюємо, обидва вони були направлені, можливо, чи залякати, чи одного з підприємців міста Тернополя, оскільки обидва вони пов'язані між собою. Маємо певні напрацювання з цього приводу, є відео вилучене з камер спостереження, тобто буде проводитися розслідування за цими фактами. За словами Сергія Крети, поліцейські внесли ці факти до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство вчинене із застосуванням заздалегідь заготовленої зброї. За це можуть ув'язнити до 7 років, каже Сергій Крета. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Михайло Головко подав позов до суду про визнання незаконним рішення сесії про його звільнення з посади голови обласної ради. Про це він розповів Суспільному. Позов подали до Тернопільського окружного адміністративного суду. Враховуючи те, що 26 жовтня відбувалося в стінах обласної ради, це пряме порушення норм законодавства України, закон про місцеве самоврядування, статті 46 закону України про місцеве самоврядування. Тому відповідно було повні підстави про те, щоб оскаржити це рішення. Я, звісно, вже цим скористався. Вважаючи не заради того, що мені там потрібна посада, а просто має бути верховенство права. І всі мають дотримуватися закону. Ніхто себе не може ставити вище над законом. І тому мені прикро, що все ж таки тиск зі сторони там голови адміністрації, Володимира Труша, був на депутатський корпус, і в такий спосіб вони не хотіли дотримуватися законодавства, в тому числі, що було підписано розпорядження, яке я підписав про 8 листопада скликання сесії з тим самим порядком денним, яким вони вимагали там про моє звільнення. Я готовий був скликати і сесію, і війти, і доповідати, виступити перед депутатами, багатьом подякувати, але, на жаль, вони цього дуже боялися. На запитання, кого бачить на посаді голови облради, Михайло Головко відповів. По-перше, я ще вважаю, що мене незаконно звільнено. На сьогоднішній день я вважаю, що я ще є на цій посаді. А суд становить правоту, наскільки це було правильно, неправильно рішення ради. Тому я думаю, що час розставить на свої місця. Речі кабінету забрав, а трудову книжку не забирав ще. У мене вже записано, там не звільнено. Згідно рішення там сесії від номер там 714 про звільнення з посади. Минулого тижня був там прихворівши, не мав часу. Цього тижня, може, зійду, заберу. Як депутат обласної ради продовжуватиме брати участь у сесійних засіданнях, сказав Михайло Головко. За коментарем щодо позову Михайла Головка ми звернулися до Володимира Болєщука, який тепер виконує обов'язки голови облради. Він відповів, що наразі не готовий давати коментарі з цього приводу. Нагадаю, питання про відставку обвинуваченого в отриманні хабаря Михайла Головка депутати розглянули на сесії 26 жовтня. Її скликали на вимогу більшості депутатів. Це рішення вони підтримали одноголосно. Депутати двічі збирали підписи з вимогою до голови облради скликати сесію. 27 вересня зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун.
Голова обласної ради Михайло Головко на той час перебував у відпустці. Його заступник Володимир Боліщук сказав, що депутатські комісії працюють і готуються до засідання сесії. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. 24 жовтня депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів із 64, повідомив Василь Хомінець. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ранення отримав від 120-ї міни прильоту. Отримав такий період, коли ворог дізнався, що це саме ми стоїмо напроти нього. І досить таки довгий період часу почав щільно по нас працювати. Боєць Азову з позивним Алі приїхав з передової, щоб пройти лікування. У Тернополі розробляє руку та ногу, поранені осколками. Розповідає, повертатися до цивільного життя було незвично. Коли ти знаходишся там, ти думаєш, що якось більше людей за це переживає. А ти повертаєшся сюди і дивишся, тут всі живуть своїм життям, буденність і певний відсоток тільки людей, які дійсно переживають і розуміють, що йде повномасштабна війна. І якщо ворога не зупинити там, то тоді це все буде тут. Коли почалася повномасштабна війна, Алі був за кордоном. Як я буду дивитися своїм рідним, близьким в очі, коли там і знайомим, що я просто собі відсиджуюсь десь за кордоном, а тут молоді хлопці воюють і кладуть життя. Тому вирішив просто зібратись, поїхати і взяти, як кажуть, до рук зброю. Повернувся додому в березні 2022-го, каже боєць. Став так, як в лави нашої тероборони. Тоді з тероборони записався в батальйон там ЗСУ і так почалося. Згодом, каже Алі, йому запропонували долучитися до лав Азову. Там воює з травня цього року. В одній роті з бійцем, його друг дитинства, з позивним «Редбул». Ти розумієш, що це дійсно ті люди, які готові за тебе життя віддати. За півроку Алі разом з побратимами воював на різних напрямках. Каже, в росіян достатньо техніки та озброєння. Також не варто недооцінювати підготовку особового складу ворога. У них є дуже багато спеціалістів, які теж сильні, досвідчені і володіють дуже точно зброєю своєю. Так, оцей мобілізаційний їхній, як це сказати, склад, який вони набрали, то він не є такий досвідчений. Ну, в нас теж він не є досвідчений. Тому в нас ворог такий, що його не потрібно недооцінювати. Зараз, розповідає Алі, війську потрібні люди різних професій. Нема таких людей, які були народжені для війни. Ну немає, в апріорі немає. Армія не складається зі штурмовиків тільки, які йдуть в бій, стріляються, штурмують і така в них діяльність. Армія складається із тиловиків, із медичної служби, із тих самих кадровиків. Тому кожна професія важлива. На запитання, що найважче під час війни, Алі відповідає так. Саме важче це сприймати, що молоді хлопці 18-25-30 років гинуть, а дивишся от в місцевості там, Тернопіль взяти на даний момент, тут хлопці 30-40 років, дорослі мужики ходять, і вони навіть не задумуються над тим, щоб підняти свої навики, і що може настати період такий, що їм потрібно буде піти туди і поміняти нас. Боєць каже, щоб Україна перемогла, докласти зусиль мають всі. Наша країна на даний момент, щоб наблизити нашу перемогу, вона має згадати, як вона виглядала в перший місяць початку війни. Тому що в перший місяць початку війни всі були єдині, всі були за одне. Кожна людина в кожному куточку нашої країни хотіла чимось допомогти, щоб пришвидшити цю перемогу. Богдана Савицька, Андрій Міць, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянка Оксана за один день відправила 80 тисяч гривень шахраям. Старший дізнавач районного управління поліції Владислав Скорохід каже, у месенджері WhatsApp незнайомий користувач запропонував жінці заробіток. Для цього потрібно було писати коментарі в Instagram та YouTube. Оксана розповідає, коли погодилася на пропозицію, їй сказали, що потрібно вкласти гроші. Спочатку невеликі, я закинула 300 гривень.
І на карту отримала 400. Я подумала, ну чому ж би і ні? І вирішила далі закидати гроші. Останнє завдання, яке їй було запропоновано, жінка не змогла виконати. В результаті чого? Вона зрозуміла, що це є, ймовірно, шахраї. Всі переписки були стерті. Як повідомили у поліції, за цим фактом розпочали кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Найбільший випадок шахрайства в області зареєстрували вчора. Тернополянка віддала шахраям 5,5 мільйонів гривень, каже речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. За його словами, від початку року до правоохоронців надійшло 2156 звернень про злочини, пов'язані з шахрайством. Їх відсоток розкриття не є великий. З тих 2156 тільки 327 кримінальних злочинів на сьогоднішній день є розкритими. І оголошено підозру за з цих 327 у 136 злочинах. Більшість шахрайств, які скоюються, це шахрайства до нас приходять з окупованих територій. Це ЛНР, ДНР, Росія, інші, скажімо, території, які, на які не може, на які ми не можемо заїхати, зайти, щоб виконати ті чи інші певні слідчі дії. Юридичний психолог, начальник Центру психологічного забезпечення Нацполіції області Михайло Козюк розповідає про причини, через які люди потрапляють у шахрайські схеми. Перш за все, надмірна людська довірливість. Друге – це бажання швидкого заробітку. Ну, мається на увазі за короткий період часу, не прикладаючи значних зусиль, здобути якісь блага чи вигоди. Наступне – це намір і бажання шахраїв швидко ввести в людину в шоковий стан і не дати можливості скористатися сторонньою допомогою, тобто не дати людині можливості контактувати з іншими особами у період, коли здійснюється контакт з шахраєм. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянин Андрій Болохівка знімає відео складовищ у TikTok. Так каже блогер, розповідає підписникам історію старих пам'ятників. Перші відео, які опублікував, були з Миколаївського кладовища. Мені взагалі подобається історія, мені подобаються пам'ятники, мені подобається це кладовище. Я на нього, певно, з років 13, що я тут сам гуляю, сам дивлюся. І багато пам'ятників, скажімо так, я просто їх знаю на пам'ять. Деколи хтось говорить фамілію, я раз, вже зразу згадав, де воно є. І потім почав знімати про пам'ятники якби відео, і бачу, що людям ця тема цікава. Андрій каже, знаходить теми для відео, коли гуляє кладовищем. Знімає, монтує та публікує сам. Як можете звернути увагу, всі вони дуже в правильному порядку. Всі. Наскільки була дисципліна і порядок, що можемо з вами подивитися, що от 48-й рік, 43-й. Відео для Тіктоку знімає понад рік. За цей час на своїй сторінці блогер зібрав 75 тисяч підписників. Одне з найпопулярніших відео на його сторінці про польський склеп, яке набрало понад 3 мільйони переглядів. Почав з цього. І якраз це його найбільше люди дивилися. Ну, по повідомленнях, які були найбільше, це «Залізь, відкрий, покажи, що всередині, хочу бачити, що всередині». Андрій каже, відео почав знімати для себе. Тоді побачив, що людей цікавить історія кладовищ. Чоловік публікує відео й на іншу тематику. TikTok – це просто простота і, як би то сказати, така, ну, відкритість чи що. Ну, тобто ти бачиш, що от… От зразу відзняв, зразу закинув. Тобто, оцим воно ще бере. Вів Фейсбук, були там у мене і підписники, була певна активність. Потім мені просто в один момент його взяв, видалив і все. І його нема. Після того зареєстрував вже TikTok, і от так в TikTok це тримаюся вже більше року. За словами Андрія, підписники запрошують знімати кладовища і в інших містах України. Я би хотів об'їздити спочатку хоча б нашу Тернопільську область. У нас теж є дуже багато цікавих кладовищ, закинуті кладовища. Я бував на таких кладовищах, які знаходяться просто таки в лісі. От ти йдеш, ліс, і деякі пам'ятники, вони повростали в дерева. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. А коли буде стрім, а сьогодні буде… Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.